Радий ще раз вас бачити, бачити мого друга Дмитра. Ми часто спілкуємося по телефону і дуже радий бачити вас і його особисто. Це моя п'ята поїздка в Україну, третя після початку вторгнення, в тому числі зустріч, яка відбулася біля кордону. Пане президенте, ми знаємо, що це визначальний момент, більш ніж 6 місяців, як Росія розпочала свою агресію. Зараз йде ваш контрнаступ, і він ефективний. І це переважно завдяки неймовірній хоробрості і стійкості українців. Ми це бачимо на полі бою щодня. Ми надзвичайно раді, що ми можемо підтримати ваші зусилля, і ми продовжимо це робити, але, на мою думку, причина успіху полягає в тому, що це ваша батьківщина, не батьківщина Росії, це ваша рідна земля. Пане президенте, я радий оголосити, як ми вже сьогодні це робили, додаткову підтримку Україні. Ще 675 мільйонів доларів в устаткуванні, які ваші військові так ефективно застосовують. Ракети, артилерію і інші устаткування. Це 20-й пакет допомоги із запасів США, які виділяються за указом президента США з лютого. Загальна сума підтримки вже сягла 13,5 мільярдів доларів. Ми також інформуємо Конгрес про наш намір надати Україні ще 1 мільярд доларів зовнішнього військового фінансування для більш довготривалої підтримки. Також мова йде про фінансову підтримку європейських союзників, партнерів, які так багато роблять для підтримки України. Мова йде про комплекси системи, які потрібні вам в більш довготривалій перспективі, щоб стримати і захиститися від будь-якої майбутньої агресії з боку Росії. Мова йде про підтримку, яка буде довготривалою. Це ми обговорювали з міністром закордонних справ. Москва несе надзвичайно, платить надзвичайно високу ціну за цю агресію. І я думаю, що важливо наголошувати на цьому. Адже ми бачимо, яку ціну Росія вже платить, надзвичайно високу ціну. І ця ціна буде лише зростати. Ми бачимо, ВВП Росії падає від 9 до 15% падіння цього року. І більше тисячі іноземних компаній залишають Росію. Найбільш талановиті росіяни залишають країну. Обсяг імпорту падає, вони не можуть замінити озброєння, яке вони використовують, вони не можуть виробляти товари для власного народу, так як вони очікували в минулому. І вони не можуть виробляти те, що вони продавали на експорт. В результаті скорочуються їхні ринки, і вони не можуть запозичувати кошти в рамках суверенного боргу. І зараз Москва вже звертається за воєнною підтримкою до Північної Кореї, Ірану, оскільки ми систематично перекриваємо їх доступ до імпорту, і ми продовжимо чинити цей тиск, поки не припиниться агресія проти України. І Україна не відновить свій суверенітет. Всі ці заходи, наша підтримка і тиск на Росію, гуманітарна, економічна підтримка разом засвідчують свою ефективність. І ви маєте наше слово, і ви маєте наші дії як доказ цього. І весь світ відчув на собі наслідки російської агресії, в тому числі питання продовольчої безпеки, які загострюються через кліматичні питання через COVID, дії Росії лише загострили ситуацію. І те, що було знято морську блокаду з портів в районі Одесі,
призвело до того, що багато кораблів вже доставляють зерно на так званий глобальний південь, країни Африки, інші країни. І загроза Путіна припинити дію цієї угоди, на мою думку, глибоко розчарує країни, які зараз отримують продовольство з боку України